Добрий вечір, привітики всім. Вітаю вас на трансляції Падона, імені Падон. Що я вас заставляю дивитися це зі мною? Це просто буде трейлер, надіюсь? Чи ціла презентація? Що ж, Хогвартський експрес, боже мій! Я надіюсь, що ви так само, як і я, хочете в Хогвартс і побавитися Hogwarts Legacy. Бо якщо ні, я навіть не знаю, що ви робите в цьому житті. Бромко, дякую за донат. Це вже показували раніше. Бромко дарує 500 гривень, візьми, ти за... Дякую, Бромко, це потужний донат. Дякую тобі. Бляха, як же ж я хочу теж в Хогвартс. Сойон! Привітики тобі! Я знаю твій нікнейм. Це вже показували в попередніх трейлерах. Покажіть щось нове! Покажіть щось нове, йоли-пали! У всесвіті Гаррі Поттера було щось не про Гаррі Поттера. Здорово, пацани! Вітаємо вас! В першому стрімі. Я менеджер студіо Avalanche. Перш ніж ми почнемо, я хочу познайомити вас з деким. He brings you the latest and greatest in Hogwarts Legacy content. He's the local Merlin conspiracy theorist. Guilty as charged. Коротше, якийсь чувак, який ком'юніті менеджер, тобто який зв'язується з блогерами і так далі. Зі мною він не зв'язувався. I'm James Whitehead. А ні. Bring you guys the latest and greatest. Брехня. Він просто якийсь... Content and I am one half. Зараз буде трейлер, не переживайте. Цей чел використовує чорну магію. Разу у Львові, крім одного дня, коли лупанули по підстанціях. Повезло тобі, повезло, в мене навпаки. Майже кожного дня. О, до речі, дивіться, на столі в них стоїть ось ця підставка, про яку вони... Я зараз виключу звук на пару секунд, бо це не так важливо. Вони там вітаються і траля-ля. Це ця підставка, яка йде в колекційному виданні. І яку всі захейтили. От якщо, отут мишку, якщо бачите мою. Прикол в тому, що тут паличка, яка левітує. Вона, типу, якби літає над книжкою. Тому що сама книжка — це великий магніт, і тут теж вбудований магніт. От навіть зараз видно, що вона рухається. І всі захейтили, бо кажуть, що за хрень? Що це за відстій? Книжку навіть не можна погортати. Я погоджуюсь, це тупо, але водночас, з іншої сторони, непогано. Хай би було собі. Ну, типу, як якась штука на підставці на фоні десь поставити собі там, це ж нормальна тема. Так, вони покажуть сьогодні, як створювати персонажів, як буде виглядати створення персонажа, трошки побродять по Хогвартсу і ще щось покажуть точно. І битви покажуть. Чисто нормальний такий прикольчик, ну а що? Ну. Краще вже підставка в вигляді унітазу. Як відсилка на плакучу Міртл. Ну. Дайте трейлер! Зараз подивимося, що там буде в них. Так, в них ще якийсь чувак. Маркетинг-артіст. І він буде грати. Ні, він не буде грати. Вони будуть на PlayStation 5 грати. І це буде ведучий, цей, який використовує чорну магію. Що ж, це є... стандартні вбудовані налаштування, які можна вибрати зразу. Типу, якщо вам подобається з тих, які вони набудували наперед. Ну, але це тупо. Очевидно, що кожен захоче створити свого власного персонажа, який буде максимально схожий на нього, тому що, ну, блін, кожен хоче побувати в Хогвартсі, це прям стопудово. Але з іншої сторони, а раптом вони вгадали і десь тут серед цих персонажів намалювали прям вас. Попали один в один, ні? Але сумнівно. Oh my god, and options galore. Do you mind if I try to put myself in here right quick? It's all about you today. Okay. Я так поняв, це буде дуже надовго. Судячи, цей чувак зараз буде пробувати себе зробити, це буде дуже довго. Зізнавайтеся, хто з вас буде в Слизерині. Ну, Слизерин сам по собі не є поганий факультет. Слизерин, просто кожен факультет відповідає за певні, як це називається, не навички, а певні характеристики особистості. Тому очевидно, що люди, які, як вони там, хитрі або якісь там ще щось, от вони попадають в Слизерин. Не обов'язково вони стають поганцями, хоча в більшості випадків, та, погоджуюсь, стають поганцями. Амбітні.
Окей, нам дають вибрати, Oh my gosh, look at this structure типу, of the faces. як виглядає лице, але дивіться, немає можливості самому заскульптити лице. Тобто ти вибираєш лише з пресетів 15 типів розміру черепа, здається. Хоча? Those are your glasses. Та. І можна вибрати Oh, so we 3 вибори на вибір 3 окуляри. Або як в Альбуса Дамблдора, або як в Гаррі Поттера, або як в Мадам Помфрі якоїсь. Не знаю. Ти будеш явним рейвенкловцем. Та ні, не знаю. Кожен раз, коли я проходив тест на Поттерморі, то щоразу мені відображало, що я з Гаффлпафу, тому не знаю. Чекайте, а все добре? Все добре. Точно? there. I spend a lot of time here just like dreaming about my different characters and what Oh they're my gonna be. god. А, good point. окей. Далі вибір Thing конкретно I'm always зачіски. amazed by whenever I see any aspects of Причому Hogwarts Legacy. я щось не розумію. Я так розумію, що жінка... Чекай, чоловік може носити жіночу зачіску? With the hair moving around. Yo, that kind of looks like Hermione a little bit. Так, це трохи схоже на Герміону, дійсно. Причому дійсно дуже We схоже. can just go, can I go like Tonks purple or green? or Можна whatever? міняти колір в будь-якому випадку, в будь-яку сторону. Oh, this is so cool. Oh, I like that. That's Ну, cute. Це таке, коротше. Ну, з дредлоками прикольно. Загалом, як виглядає створення персонажу, мене не дуже насправді цікавить, бо ну зазвичай у всіх іграх це однаково. Хоча я надіявся, що тут можна взагалі скульптити, прямо як в оце зробили в Saints Row. Але ні, тут такого немає. So cool. So you literally can bring yourself. Слухайте, а ця попередня зачіска була як в цього, в Ньюта Скамандера. Ну, не ця, And different hairstyles. та, на якій я сказав, типа, вау, це. Over here to Окей, далі. play around with some of the These are more таке? subtle options. We've Okay. got freckles, А, moles, всякі шрами. different things like when it comes to your complexion, like darker eyes, maybe like some shading on the cheeks. Oh man. Чи що це таке? Ні, це якесь відсвічування на щоках, щось таке. With this. Але нічого не міняється, він клацає, і нічого не міняється, або я нічого не бачу. They're one of those options where А, от зараз вже шрами пішли. had his own unique Yeah. scarving. А, це перед тим були родимки, окей, ясненько. Все, дуже дякую, я ж не шарю. Oh wow. Look at that. Ну, шрамів насправді мало, типу, 10 видів шрамів, це, ну, причому один з них це без шрамів, це взагалі досить мало. Yeah. Yeah. Було б взагалі екстра круто, але такого ще ніхто не робив, якби можна було самому намалювати на тілі форму шраму, можна було член намалювати. This Окей, колір очей. is so sick. Бляха, вони так і коментують: Боже, так круто, геніально! Так ніби ніколи не бачили створення персонажа ні в якій грі. Зазвичай, ну, вони майже у всіх іграх однаково все виглядає, тому... Єдине, що це робилось на на Unreal Engine 5, тому... Тому, ну та, тоді воно використовують оцю їхню систему MetaHumans, скоріш за все. And then this final tab here, this is where you kind of bring your whole І character останнє? together. You know, this is where you finalize everything. You're not choosing your house here. Okay. That's not yet. Окей. Ми тут не вибираємо свій факультет, але But you know, here's where you bring you choose voice one or voice вибираємо two, which is з more двох голосів один з двох. feminine voice. And then even within that, changing І його можна міняти, його, slider. It's a subtle slider. як це називається, грубину. concerned about. That was quite something. And so you can kind of make out the differences. But yeah, you choose which kind of voice that you want. You'll be Окей, selecting тут можна вибрати here. також For складність. Today we'll just go normal because Andrew's going to be Виберуть taking us нормальну. through some of the experiences Окей, хай of буде. combat later. And we can talk a little more about difficulty, yeah, with combat and how that plays in. But I think the important thing here is like if for people who стандартно. aren't gamers, especially, Right. story mode is a way to get into this without being worried about like, oh, do I Ясно, need це доволі стандартно. Тобто 4 рівні складності, story мод, де взагалі тебе ніхто не рухає майже, і easy, normal і hard. І можна поставити собі прізвище і ім'я, прикиньте. Amazing. І вибрати, чи ти, creator? We're good? I'm good. чи ти хлопець, чи жінка. Окей. Let's get into some All right. Through the magic of using a dev kit, we're going to be loading up a save a little later in, so that we can show you more about Hogwarts and give you that taste of combat. All right, Andrew's got Окей, some вони gameplay заходять в pulled Хогвартс. up for us here. We are starting out, James. There you are. You're Який це wearing факультет? fanatic robes from Що за the факультет? account linking. Thank you. I do look good. And this is our first look at the Hufflepuff common room. Ой, чекайте, це Hufflepuff кажуть. Yeah. This is awesome.
But Alan, Ну, тобто, це, якщо що, мій факультет, я не знаю, ви з якого факультету? Факультет прикладної математики. Програмного забезпечення. About the HUD, because this is the first time we're showing it. So, kind of going over it from right to left, on the bottom right is what we call our spell diamond. So those are, everything that you see in it are slottable spells. So we have over 20 slottable spells that you can earn over the course of the game. Є 20 різних заклинань з правої сторони внизу. Place them and use them and access them very quickly. Можна використовувати 4 шви, але їх можна міняти дуже швидко в будь-який момент. And on the left is an eyeball, and on the right is a bit of a grid. So the eyeball is an example of one of, not a slottable spell, but what we call an essential spell. There are certain spells that are used in very specific contexts. Є ще якісь спеціальні закляття, які ти не ставиш собі на слот, але воно використовується в якісь спеціальні окремих випадках. Можливо, типу як відкривання якихось замків тощо. Але вони не розкажуть, які саме закляття будуть. Це вже пізніше розкажуть. And then on the left side, that thing that has the L1 button next to it, that's another thing where we don't want to spoil, but basically that's where you access your tool wheel. So there's a lot of magical tools that you're Окей, будуть ще якісь магічні гаджети, оце як там, де внизу з лівої сторони L1. Єдине, що вони зараз не розкажуть, які саме конкретно будуть, і їх можна використовувати в будь-який момент. Окей, і ще є ота зелена шкала, це здоров'я, і біля нього це зілля здоров'я, а над ним він не знає, ну, точніше не скаже, що це, поки що. And for those fans out there that aren't a huge fan of minimaps, because we know they exist, there's also options to remove the minimap and turn on or off. Можна повністю забрати собі хат, забрати, наприклад, міні-карту і так далі, щоб воно не заважало вам при грі. Also, Andrew's giving us a good look over here. Ну, прикольно, насправді. I'm a big fan of the bedside tables in the dormitories. Very nice bedside. Не знаю, він каже, що тащиться від тумбочок при ліжках. Нормальна тумбочка. А там, до речі, Боби Берті Бобс були, Ботс були, ні? Причому такі, як в фільмі, оце з коробочкою такою квадратною, трикутною. Ріпер, привіт! Стеля дуже прикольна. Музичка грає. Цікаво, хто писав її. Не Джеремі Соул. Здоров, Падон. Вітання шортоносці. Слава героям України. Віримо і підтримуємо СУ. Дякую. Дякую тобі. Галіціан Гай, гарного вечора тобі. Дякую за підписку. Цікаво, чи ми можемо заходити в чужі гуртожитки теж. Beautiful design. We could spend like the entire rest of the stream just in the common room here and talking about it, and I'm sure Boston and James could be like just geeking out over it. All the details come from J.K. Rowling's writings for this comic. Кажуть, що описали, зробили все так, як написано в книжках було. Конкретно, типу, якщо там описано було, що там є намальовані борсуки, то вони їх намалювали тут. Якщо там круглі двері, вони зробили круглі двері, все як по книжці. Ну, прикольно, так. І Гриффіндор і Слізерин дуже схожі на те, що було в в фільмовій версії. Очевидно, що Рейвенклов і Гаффлпаф ми не бачили ніколи в іграх, в фільмах. Прикольно. Блін, прикиньте жити в бочці з вином. Це ж шикарно. Цікаво, так, дійсно, чи їх консультувала конкретно Роулінг ще. Це, я так розумію, квест якийсь, так? These are something that we kind of interchangeably call Revelio pages or lore pages. And you'll notice Ні, це сторінки з лором. You see that we got some XP for it, and you can also see that we've advanced something called like a field guide challenge up in the corner. So I want to і челендж заодно. Що треба щось виконати, якісь завданнячка. What? Continue, I'm sorry. There may be something you may or may not be able to tickle there.
But in our game, we had to answer the question, you know, we're a late fifth year. What does that mean? How do we catch up to the other students? Okay, okay. And so we have an answer to that question, and it's given to you by the staff. So there's something that we call the Wizard's Field Guide that's granted to you early on in the game. And the Wizard's Field Guide is how you actually work on catching up with the other students. So Andrew, if you hit pause for me up here. Зараз він щось розказує цікаве. You can see in our pause menu, it's got this book theme. Wow. That's your Wizard's Field Guide, and you can see your house kind of crest in the middle, overlaid yeah. over it. Okay, right? And you okay. can see that on your level as well. So that the field guide has this magical property of looking out into the world around you. And the reason why it's on loan from the Ministry of Magic and the professors have granted it to you as a late fifth year student is because they want it to help you catch up to the other kids. And its magical property is to discover different opportunities to learn and grow all around you. So the way it works is, as you discover gameplay in the game, it actually recognizes that as a challenge, which is kind of locked into there. Okay. And Andrew, if you go in there, you'll see different types of challenges that are combat challenges, quest challenges, exploration challenges, and you can see field guide pages are on there as well. So 1%. Окей, тут, коротше, прописані різні челенджі, які ми можемо виконувати That the book itself kind of fills out загалом у Хогвартсі. into the school and kind of hides itself with different types of challenges and different things to do around the school. Але не тільки. Тут взагалі будь-які активності, які можна робити в школі, прописані. І де можна попрактикувати свої закляття і так далі. It's also something that that players can use to learn about the school as they're traveling around. They spot these little secret facts and they can kind of play a little bit of a game discovering all of them and they're. Тобто, щоб було цікавіше досліджувати замок, вони зробили типу різноманітні такі завдання для того, щоб їм було цікавіше ніби бавитися. All the portraits. Єдине, що він там ще розказував про Міністерство магії, я цього не зрозумів. Щось ніби тобі дали якийсь дозвіл на досліди чи щось таке. Не знаю, чи буде українська локалізація, поки що не заявлено. Думаю, що ні. Ну, це годинники з тим, скільки балів кожен гуртожиток має, це очевидно. Але гра вийде в Стімі, тобто, скоріш за все, за тиждень-два... Добре, ні, напевно, ні. Ну, її українізують однозначно. Фанати. Aren't necessarily gameplay systems, but we nod to them as part of the narrative. Over to the right there, Andrew was teasing, that's the Great Hall over through those doors. Again, we're not going there. He's just kind of like, no. Cool. Ну, класно виглядає насправді. Я можу погодитись, але не схоже на те, що ми бачили в попередніх книгах. Ой, господи, іграх. Do and pick up and... Але водночас це ж прикольно, це класно. Зовсім інший вигляд. Зовсім інший якийсь досвід. Вони кажуть, що якщо буде мінятися погода і мінятися там пора року, то самі вікна будуть мінятися. Наприклад, взимку заморожуватися і так далі. О, а оце схоже на фільм. Це у фільмах була така площа. Окей, круто. Це вже схоже. Це вже... Причому ця площина з'явилася тільки з третьої частини. a sense of scope to how big this castle is. And when you see things, like you'll notice a bridge over there, that's a place you can go to and cross. Like everything that you see is a place. Все, що тут можна побачити, всюди можна піти. Тобто в кожну точку, ну, напевно, крім цих гір, хоча не факт, він сказав, що всюди можна піти. Я не вірю. Можливо, ну, подивимось. Круто. Єдине, шкода, що вони стрімлять це в 1080p, вони ж на Ютубі можуть в 4К стрімити, алло. Але ок. The spring ASMR, and yes, so that puzzle right there, that view, Andrew is taking us right back to that. I'm going to tell Andrew not to interact with that puzzle and to keep moving on. Окей. Чувак хотів щось ще поробити, а йому кажуть, ні, йдемо далі, йдемо далі. Вони не хочуть нічого спойлерити додаткового, вони просто показують, як виглядає сам замок, типу. Напевно, гра лагуча в 4К не витягує. Ну, гра все-таки на Unreal Engine 5 робиться, тому, скоріш за все, що вона не дуже оптимізована. Хоча хто його знає? This is a big hub of the school. Like it's a big castle, but
It is Ого. designed so you shouldn't get very lost. This is kind of a grand central station. I love that. I love Each that. direction, you know, it's green over there, so the greenhouse is over there. Transfiguration Court. Це, коротше, місце, з якого можна дізнатися, куди можна піти і далі. Тобто якась така, типу, центральна точка, з якої легко потрапити в будь-яку точку замку. Oh my god. Центральна точка, типу. А, вони хіба на 4-му робили? Мені здається, що писали, що на 5-му будуть робити. Добре, якщо на 4-му, тоді оптимізація буде. It is a castle. It's a castle. Great point. I love that Andrew's definitely teasing a lot of things here. Видно мило. Ну, по-перше, в мене 2К монітора, а тут все запущено на 1080p. Табако, дякую за фоллоу. From the reveal trailer, there's that dragon. Oh my god. This is another location where the students will gather, you know, and just kind of chill. А, до речі, це теж локація з фільму. Якщо пам'ятаєте, з 4-го фільму, тут дикозор Муді якраз підійшов, коли до Гаррі... Everything all Добре. right? Yes. Якийсь I'm квест. sorry. I'm Nelly, by the way. I'm just so Додатковий excited квест. for До this речі, game. немає субтитрів у них. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about. Та, там, де Драко перетворили на цього куницю, точніше. To protect the contents of certain locked cabinets. Ні, Рон не тут слимаків ригав, але неважливо. Bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. Кажуть, що це таки четвертий Unreal. А, ну тоді все Why окей. would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. Окей. If you can manage to get the key into the cabinet. Це якийсь додатковий квест, причому по збору ключів, які дозволять вам проходити в різні кабінети і так далі. От, типу того. Але нащо нам ключі, якщо в нас є Алагамора? Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. Анімація трохи стрьомна. Ну, тому що на Unreal робилося. Виглядає, що це насправді одні зі стандартних анімацій, тому що якщо ви подивитеся на анімації, які були в Sherlock Holmes, це прям майже один в один. Це один з, мені здається, з наборів стандартних анімацій Unreal. Валентин Бабак, привіт такий. Opportunities around it, what we can do, and then those interactions, different interactions with different characters can also offer different choice points for the player, and then some of those things can affect things game-wide. Some of these affect characters' lives, the ending of the game. Ваші рішення будуть впливати, наприклад, з ким ви повзаємодіяли, який квест зробили, буде впливати на якісь подальші події в сюжеті і з персонажами. But those opportunities exist for the player. Ну, конкретно ці додаткові речі, ви не казали, що типу буде впливати, наприклад, на якийсь розвиток конкретних персонажів. The dark arts. Power. Which this is one of my favorite locations in the castle. Just visually, you come in here and just the richness of It this is area. very iconic. Very Окей, і куди вони йдуть? anywhere Він else. сказав, що це кабінет захисту від темних сил, але щось це зовсім не схоже ніяким чином. A first year or an 11-year-old. Are you all right? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. Коротше, малу всі хейтять в школі, вона принаймні так каже. Everyone hates you. Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoil sport. Тому що в Хогвартсі багато задирак. Talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My Окей, це теж... Godstone collection, that is. Це знову ж таки додатковий квест по збору всяких речей. Блін, я надіюсь, що в них будуть прикольні додаткові квести, а не тільки збери 10 книжок, збери 10 ключів. A foul-smelling liquid. Можливо, вони нам тільки показують такі варіанти, типу додаткових I haven't квестів. much interest in a game that sprays you with odors. Only if you lose, which I never do. Or at least, not often. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. Тільки я... Now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the Діалоги school. схожі з Fallout 4. Ти маєш на увазі діалогова система чи самі діалоги? Але дивно, що самих субтитрів немає. Situation, and they responded accordingly. I didn't make the rules. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. Окей, добре. Вона
я так розумію, їй треба ще буде навчити якихось заклять. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Окей, але це таке. Це конкретно, знову ж таки, додатковий квест, якому треба щось зібрати. Типу якісь кульки для якоїсь гри. Gobstone sounds awful. It sounds like you're just mean. Like, Yeah, and your opportunities to be mean there aren't over. So, they continue. that's a good example of the... Блін, прикольні фрески, чи як це називається. I know people are gonna ask, Gobstone's playable? Що за очі, які... О, а оце уже, та. Прям як у фільмі. Це кабінет захисту від темних мистецтв. Хоча ні, стоп, у фільмі вхід збоку був, а не ззаду. Буде гад війни. Вітражі, блін, я щось інше сказав, значить. Wizard's chess. Those are things that aren't featured. They're featured within the world. I'm glad they're mentioned. They're a part of the wizarding world. Every single time there was something that we regretted because we couldn't include it. We also tried to figure out a way to make sure that it was included in the narrative, included in the stories. Make sure that there's a way to kind of... Все, що вони не змогли зреалізувати в грі, наприклад, там, я не знаю, якихось... Ну, якогось там монстра, щось таке, вони хоча б додали це в лор гри, і в якимось чином можна буде його знайти в якихось записках, тощо і так далі. Я надіюсь, що там не буде дуже багато цього, знаєте, типу, що вони такі прям всю гру запхали в записки, але з більшості, ну, він все одно каже, що більшість речей з ними можна взаємодіяти і так далі. Being in a classroom, I think this is a good opportunity to talk about how classes work, because we've gotten a lot of questions about that. Is it a schedule-based О, як уроки працюють, питає. So tell us how classes work. Чи треба буде робити уроки? Ultimately decided not to go the sim route. So I think like one of the speculations was, is there time of day and you know, that kind of thing. Like, can I miss class at this time of day? There is a day-night cycle. Yeah, there is a day-night cycle, but everything is very narrative-based, and so there's a big mystery going on in the world. There's something happening in the narrative, and we essentially see it as kind of like chapters. Скоріше за все, прогуляти урок не можна. Хоч навіть тут є режим дня і ночі, але день і ніч настає тільки тоді, коли по сюжету це потрібно. Я так розумію. Classes also appear on the sides as well as optional things that help you advance your spells. Але є ще й додаткові уроки, на які можна прийти для того, щоб вивчити якісь додаткові квести і так далі. Це типу як в універі, є факультативи, а є основні заняття. Side classroom missions, essentially, where you can learn additional spells or things that you need in your adventure, and also get to know the professors better. And I just want to call out some. І можна таким чином вивідати якусь інформацію в професорів або дізнатися про них більше якоїсь інформації, якщо їм дуже це потрібно. Maybe down there who's sipping some tea with the Victorian high, you know, high society. В Unreal є оця проблема, коли ти розвертаєш камеру і в тебе появляються білі полоси. І тут видно тільки, що було, оце прям дуже видно було. Оце, от зараз, от дивіться в цю сторону, от буде біле, бам-бам-бам, бачили? Біле появилось таке. В Unreal це дуже часта проблема в будь-яких іграх. От, зараз пум-пум-пум знов. Блін, от це трохи харить з Unreal, але загалом Unreal класна штука-дрюка. Чекайте, я десь чогось не можу завантажити поточний таймлайн. Все зламав! Again, the chatter of the communication that's happening and the footsteps, like, it just makes it feel more alive. Little events like that, brooms going I by just saw a broom go overhead. by. Love that. Окей, і що тут? Data Tower was one example, but no two hallways should look the same in Hogwarts. It has a lot of personality. Every hallway should be a little bit different, and that's mostly to help orient the player, help you not get lost. But this is Hesperus Hall. That's a little nod from the Marauders, a name that came from the Marauders map. But every hallway will have a little bit of a different personality. Кажуть, що деякі коридори вони змальовували з карти Мародера, яку вони бачили. Тобто вони, навіть коридори мають свої назви і так далі, так як вони прописані в карті Мародера. Якщо я правильно розумію. Що наклацав? Затримав Shift. Sentient castle full of magic for hundreds of years. It's going to kind of grow and develop. Oh, I heard something. Ну і дизайн кожного коридора в них унікальний. Mr. Magic himself.
Я підозрюю, що цей кольоровий це Півз. We talked about building on lore. Найімовірніше. Statue over to the side. Do That's you know who that is? Lachlan the Lane. Що відбувається, нічого не можу зрозуміти. Ми дивимося презентацію і гри по Гаррі Поттеру. Нової гри, яка називається, ну як по Гаррі Поттеру, по світу чаклунства, Hogwarts Legacy, яка вийде через декілька місяців. Hides behind it. Гра, яку я найбільше чекаю за останні роки. But sometimes a hallway has personality. І дивимося, наскільки вона буде провальна. Надіюсь, все пояснив. Воно рендерить тільки те, що в полі зору, оптимізація, я розумію, але от конкретно цей момент дуже напрягає мене. Я такий, типу, це вежа з цими совами. Great callback. Ага, коротше, пояснили, чому взагалом в Хогвартсі ніде не літають сови, хоча в фільмі і так далі вони літали по Хогвартсу. Вони пояснили, що всі сови конкретно в тій совятні. Ні, ми потім будемо грати God of War. We're kind of closing out our mini tour of Hogwarts, and again, it was but a fraction of this enormous castle. But we're closing it out here in the clock tower, so another recognizable location. But this is where crossed wands. Це з фільму теж можна впізнати, але мені здається, що в третьому фільмі, наприклад, ця вежа, вона знаходилася біля ось цієї, отут. Ось ця вежа знаходилася ось тут, на цьому вході, типу, принаймні в третьому фільмі вони виходили саме на цю площу, коли з годинникової вежі, тому то дуже дивно. Бачите, вони тут трошки якось перенесли вони все. Ну, але знову ж таки, самі собі придумали. Це було в четвертій частині. Та ні, здається, що в третій. Це якраз коли це, як його, господи, Гаррі Поттер хотів поїхати на канікули в Хоксміт, але йому не дозволяли, тому що в нього немає родичів. І саме в третій частині він дізнався, що в нього є родичі, тому це в третій було. Так, буде гра. Окей, зараз покажуть, як битися, походу. So we've set up a training dummy, and this is kind of an activity where you're supposed to execute according to kind of the. Конкретно з цим, конкретно тут вони будуть вчитися тренуватися, битися на таких, як це називається, дамі, ляльках. От. До речі, дуже схожі на ті, які вони використовували в кімнаті на вимогу у фільмі, якщо фільм брати. So if you tap R2, that throws out a basic shot. But that R2 is also your gateway to all of the. Ні, мені не подобається гра, конкретно четвертий Гаррі Поттер взагалі не подобається. You can see how the diamond expands. Власне, через те, що... And if we let go, you see how it contracts. Yeah. And so if you hold it again, it expands. Якщо R2 затримати, то появляються кнопки, щоб подивитися, якою кнопкою використовувати яке закляття. Over the course of the game, you can gain additional spell diamonds, up to 4 additional ones, so that you can slot up to 16 spells, pretty much instantly. Каже, що можна 16 заклять поставити на швидкі кнопки виклику, тільки як це зробити? А, напевно, перемикаючи хрестовину. Найскоріше за все. But also it reinforces an understanding of another feature of the wheel, which is their cooldowns. So as you're casting spells, just to make sure that you're not. Деякі закляття мають кулдауни. Right. You can see cooldowns on the spells that he's using on the wheel. Вінгардіум Левіосу, наприклад, не можна без перестанку спамити. Вона, бачите, не зразу появляється. And so if you hold down R2 and you tap the D-pad, it will switch between your other diamonds if you've unlocked them, and that's how you access all those. Oh man. Окей, добре. Ну, тобто, якщо затримати R2, то можна взяти інші закляття і так далі. Змінити собі там. Якщо я правильно розумію. Авада Кедавру можна кастанути. Я недавно про це в Телеграмі писав. Тобто вони сказали, що в грі будуть всі 3 непрощенні закляття включені. І причому, що так як в ті часи за це ще не саджали в тюрму, то в теорії можна всіх повбивати буде. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now.
I think now we can take on something a little more challenging. It's going to shoot back. Now let's talk about some more features of the combat system. Окей, зараз вони будуть, походу, більше по боївці розказувати ще. Why, yes it is. Так тут буде відкритий світ? Ready for another round? We're on a PS. Тут відкритий світ в тому плані, що тут повністю відкритий Хогвартс, плюс з Хогвартсу можна в Гоксміт потрапити. Тобто вони, наскільки я знаю, казали, що це буде між собою зв'язані локації. Тобто туди можна якось добігти, долетіти. Так, і дуже прикольно, що вони лишили британські вимови і так далі, так як це ніби британці. Ревенклов нормальний факультет, не переживайте, там найрозумніші люди зазвичай вчаться. В Гриффіндорі найхоробріші, а в Гапфлпафі, здається, найдобріші. І в Слизері не забув, які. Найамбітніші. You're not the only one that has Protego and the ability to deflect. The enemies do too. And we actually play with that when it comes to the spell casting. So you notice that there are different colored kind of shields around the different characters. And you also notice that your spells have different colors on them. Okay. So to help players understand kind of like the function of their spells, we're trying to put them into brackets. So there are damage spells, there are force spells, there are... Є різні закляття, і причому вони різним кольором позначаються. Для того вони позначені, наприклад, на щитах цих людей. Типу, яким закляттям краще пробити цей щит і так далі. Наприклад, є демедж закляття, є якісь там, наприклад, закляття вбивства взагалі. Як зависла гра. Жартую. Ну, тобто, оці щити, що вони казали, він сказав, що це ніби закляття Протего, але не факт. The halo over your head, whenever an enemy is about to an attack, it's almost like you have a little bit of a sixth sense for those things coming. Ясно. Коротше, оця штука в нього над лицем, це як павуче чуття. Тобто це підказка тобі, що скоро тебе атакуватимуть. The deflect that attack that comes in and off with the Protego. And I love that deflect where it goes off and like hits things. І що ти можеш відбивати закляття, і вони будуть відлітати в різні сторони. Щось типу того. It doesn't just deflect, it also deflects and turns around with a counter-attack stupefy that actually stuns the enemy. Наприклад, якщо хтось тобі закляв на тебе Stupefy, а ти його відбив і попав в когось іншого, то очевидно, що він тупо застине на місці. Back into gameplay here. Andrew's gonna pretty handily finish these other students off here. Win this duel. How fast it is. Ну, прикольно. Круто, що можна взаємодіяти взагалі з оточенням, тобто лівіосою підтягнути до себе ящик, кинути в когось, людей підкидувати. Ну... Непогано. Воно виглядає більше як боївка, як в останніх фільмах, де вони ходили тако... Ну, дійсно, як із Star Wars. Власне, як з останніх 3 чи 2 фільмів. Власне, там, там все так виглядало. Бо в перших там... Я навіть не пам'ятаю, а в перших іграх, наскільки пам'ятаю, вони взагалі стояли на місці, фактично, і треба було ще й начекловувати довго. Тільки що чувак тут заспавнився. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Можна придурюватись, ніби я граю зараз. Ні, вже не можна, блін. Вони мовчали, я думаю, якраз типу прикольнусь, що я стрімлю зараз це. But we didn't want to leave you without maybe a little taste of something that we may show in the future. Ще щось хочуть показати. Чи ні? Чи це кінець? Going out here. Знаєте, це цей міст, який веде до Хагріда, потім вниз. Ну, типа, в деяких фільмах. До Гагріда, перепрошую. Цікаво, чи воно буде. Ну, покажіть Гагріда! Покажіть мені! Так, дуже-дуже схоже, як в фільмі зробили. Ні, він сказав, сьогодні не покаже нам ні. Але во-во-во, хата Гагріда, перепрошую. Тобто, бачите, можна вийти за замок і пройти далі.
Але сьогодні вони сказали, що цього не покажуть. Так, нам сподобалось. Дякую за презентацію. Ну, блін, це було круто. Чекайте, там донати, які я пропустив. Павліна, я тобі вже відповів, я надіюсь, ти ще десь тут. 30 гривень, що відбувається. Я щось нічого не Презентація. Хіба Гегрід такий старий? Ні, але він просто ж, ну, тобто це його хатина в фільмах Гаррі Поттер. Тут вона також є, тому що це хатина хаускіпера, чи як він називається, кікіпер, чи як там, не пам'ятаю. Ну, коротше, тримача ключів, скажімо так. Наглядача, наглядача, напевно, ось так. Тобто тут буде якийсь інакший чоловік. Очевидно, що не Гегрід. Гегрід, ще навіть в якому там, в другому фільмі його показували, що він був молодий за часів Тома Рідла. От. Ну, як вам перші враження від сьогоднішнього Гогвартсу? Блін, це прикольно. Взагалі, Гогвартс мені сподобався. Прям виглядає так, що його буде просто капець. Як цікаво досліджувати. Чи я куплю Hogwarts Legacy? Ну, звісно ж, куплю. От зараз, прямо зараз піду і куплю. От зараз, в цю секунду. Щоб ви побачили. Я його піду і куплю. Зараз, тільки трошки почекайте, в мене Steam не відкривається. Я тут, куди я піду? Зараз. Я піду його і куплю. Зараз, секундочку, в мене довго Steam відкривається. Боївка виглядає простою, але дуже схожа на Star Wars Jedi Fallen Order. Та, до речі, там теж не надто складна була. Але я думаю, що тут буде щось більше, ніж те, що нам показали. Зараз, секунду. Та йоли-пали, відкриється в мене той Steam чи ні коли-небудь? З тим стімом дурним. Перше правило клубу: ніяких преордерів. Опа! Все, купив. Готово. До речі, цікаво, чи ще хтось з моїх друзів має. Ні, тільки додають в бажане. 6 вересня у мене. З 6 вересня. Але мені Ріпер насправді подарував. Так що дякую, Ріпер, за те, що подарував. Це буде найфантастичніша прям гра, я впевнений, за останній час. Ну, я не знаю, не факт, може і ні, може я не правий. Ой, я не граю ніяких Fall Guys. Це вам здалось! Вам здалось! Наступного тижня Devil in Me. Так, знаю. Пограємо його також. Ну, підозрюю, що далі вже нічого не буде, так що виключаємо комп. І включаємо PlayStation. Зараз, секундочку.